Дев'ята лікарня Кам'янського – найпотужніший медзаклад міста. У її складі навіть пологове відділення – єдине у Кам'янському. Лікарня обслуговує також пацієнтів кількох навколишніх населених пунктів – Петриківки, Криничок, Серичанки та Верхньодніпровська. А незабаром до дев'ятки, кажуть, приєднають ще й міську дитячу лікарню. Вона зможе використовувати лабораторно-діагностичну базу закладу, аби лікувати малечу. Нові шляхи, нові етапи розвитку медицини міста. Але історично мами з дітками будуть приходити в ту будівлю, де і раніше була дитяча лікарня. Зараз дев'ята лікарня законтрактувалася з НСЗУ на надання послуг за 12 пакетами. Утім, не приховують, медзаклад потребує ремонту. Гроші для цього виділили з міського бюджету. Ті кошти, які є з Національною службою здоров'я, їх, на жаль, не зовсім і вистачає, але за підтримкою місцевої влади ми справляємося. Торік, кажуть, капітальний ремонт зробили у неврологічному відділенні та патології вагітності. Тепер оновлюють хірургічне відділення. В 9-й лікарні доволі потужна хірургічна база. Онкологічне відділення, заплановане доведення до сучасних умов перебування в терапевтичному відділенні. З міської скарбниці на ремонт лише одного хірургічного відділення виділили понад 3 мільйони гривень. На оновлення інших треба буде ще більш ніж 8. Палати будуть 4-місні, 2-місні і 1-місні. В деяких палатах предусмотрено туалет, душ. Не залишать поза увагою і міську лікарню швидкої допомоги. Це єдиний заклад у місті, який лікує пацієнтів зі складними кардіологічними патологіями. Тому це профільне відділення планують оновити у першу чергу. Міська влада виділила кошти для капітального ремонту відділення кардіоінтенсивної терапії та кардіології. Ремонтні роботи вже розпочаті, тобто підготовчі роботи до всіх цих заходів. На наступний рік, як мінімум, ще одне відділення, скоріше за все, що це буде відділення травматології ортопедії, також буде проведений капітальний ремонт за кошти міського бюджету. Лікарня швидкої та дев'ятка разом обслуговують понад 300 тисяч людей. Керманичі міста переконують, лише з грошима НСЗУ медзаклади не залишаться. Фінансово їх підтримуватимуть з міського бюджету, аби мешканці Кам'янського мали гідні умови для обстеження та лікування. Оксана Корнієнко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».